Про що я хотів би сьогодні говорити? Знаєте, в нашому житті є багато речей, важливих речей, про котрі ми, можливо, просимо у Бога, і хто, можливо, просив вже не один рік. Знаєте, інколи все відбувається не так, як ми хотіли би, і наш розклад дуже часто відрізняється від Божого розкладу відносно нашого життя. І люди місяцями, роками моляться про якусь особливу дію в нашому житті. І дехто розочаровується і каже, Бог мене не чує. Дехто перестає молитися про це. Але так важливо, щоб ми дочекалися Божого часу. Знаєте, мені подобається, що Біблія говорить, що Бог ніколи не спішить і ніколи не затримується, да? Приходив вчасно. І дійсно, в Бога є свій погляд, свій час, і у Бога тисячу років як один день, да? І ми не знаємо, що відбувається. Але я вірю, що Бог до любої події, котра повинна відбутися в нашому житті, нас готує. І так важливо, щоб ми дійсно відкриті були для того, щоб Божа праця в нашому серці вона відбувалася. Знаєте, коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми прислухаємось до Бога, Бог дуже часто керує нашими думками, Бог дуже часто торкається нашого серця, але ми не завжди слухняні, ми не завжди прислухаємося до того, що Бог каже в моєму житті. Буває таке, що це мені, мабуть, показалося, привиделось, да? Здалося. Це ні, це не Господь сказав. Особливо, коли речі, які нам не хочеться робити, ми списуємося на те, що це нам щось здалося. Але Бог саме так говорить з нами. Ми не завжди, знаєте, ми дивимося на те, що Бог робить, як тускле стекло, як? Ви зрозуміли. Юра по-слобожанськи розказав би зараз швидше. І знаєте, коли ми не бачимо так ярко, точно, в здогадках своїх ми не завжди напрягаємось тому, щоб дізнатися. А надо буде, Бог ясніше скаже. Буває таке? Да. Особливо, коли нам не хочеться цього робити, ми говоримо такі речі. Тому дуже важливо, щоб, дивлячись на героїв біблійних, ми могли навчатися тим речам, котрі відбувалися в їхньому житті. І знаєте, ми не один раз уже згадували Захарію, Єлизавету. Ми згадували про те, як Бог їх вів. І знаєте, коли дивишся на історію Захарії і Єлизавети, Біблія говорить, що це були праведні люди. І знаєте, це не сучасна праведність через праведність Христа. Бо в той час ще не було Христа на землі. І він ще не подолав диявола, він ще не одержав перемогу, він ще не забрав ключі смерті ада. І вони якраз знаходились у цьому промежності дій. І Біблія говорить, що вони були праведними. Тобто, незважаючи ні на що, вони трималися за Бога. Вони трималися і були людьми, котрі виповнювали
закон, вони робили все, щоб дійсно вести праведний образ життя. І ми дивимося, що та мрія, котра була завжди в них перед Богом, те, про що вони молилися, те, про що вони говорили Богові, відбувалося, йшов час, вони вже набралися повних літ, тобто вони вже зістарились, але мрія про те, щоб в них була дитина, вона залишалася. І вони розуміли, що Бог зробить це в їхньому житті. І давайте подивимось на цю історію. Це Євангелія від Луки з першого розділу. Аби зрозуміти, як іти по життю далі, коли наші молитви, здається, залишаються без відповіді, так, як це було в їхньому житті. Як же дочекатися дива? І незважаючи на 400 років мовчання, ви знаєте, мене кожного разу, коли я чую такі речі, що на протязі 400 років Бог не говорив до людей на землі, знаєте, в мене велика повага до тих, хто залишався праведним. Тому що, я думаю, диявол приходив до цих людей і казав, слухай, 100 років вже нічого не чують від Бога. Десь він забув за землю, забув за вас. Його нема. Потім він каже, вже 200 років, як Бог мовчить, його нема. 300 років Бог мовчить, його нема. 400 років Бог мовчить, його нема. Що б ви відповіли дияволу, якби він прийшов і вам сказав, що 400 років не чують на Бога, про якого Бога ти сьогодні говориш, в якого Бога ти сьогодні віриш? Що б ми сказали? Тому в мене повага до людей, котрі дійсно, незважаючи на обставини свого життя, незважаючи на той час, в котрому вони живуть. А ми живемо сьогодні теж в такий час. Да? Сьогодні пророки теж мовчать. Пророки, котрих ми знаємо, пророки, котрі завжди говорили, сьогодні чомусь мовчать про Україну. А нам хотілося б так почути. Нам би так хотілося почути, щоб Бог сказав, що от ще 2 місяці. І перемога. Хотілося б? Комусь хотілося, щоб через неділю. Комусь, щоб сьогодні, да. А ще вчора комусь. 2 роки тому ще. А Бог мовчить. Чи Бог не чує нас? Чи Бог не звертає увагу на наші молитви? Чи в Бога на все є свій час? Я вірю в те, що в Бога на все є свій час. І тому ми продовжуємо молитися, і тому ми продовжуємо піднімати голоси до Бога, і тому ми продовжуємо вірити в те, що Бог чує нас, не спішить, але прийде вчасно. І так ми бачимо, що 400 років Бог мовчав. Відсутність пророчого слова від Бога – складне становище ізраїльського народу. Вони в полоні. Правління жорстокого, непередбачуваного царя Ірода. Захарій залишається, Біблія каже, вірним своїм обов'язкам священника. Не втрачаючи надію, він служить в храмі і молиться Богові. Молився про народження дитини, хоча він сам і його дружина Єлизавета вже були похилого віку. І в один незвичайний день він отримує відповідь на свої молитви.
Захарі випадає жребій кидати в храмі. За цією звичайну фразу знаєте, є прихована незвичайна історія. Тому що на той час в ізраїльському народі було 20 тисяч священників, котрі постійно кидали жребій, щоб отримати можливість послужити в храмі. Я хочу, щоб ви почули це. 20 тисяч. Історія говорить, що вони були поділені на 24 групи. Це десь по 800 злишком людей, які кожного разу кидали жребій, хто що буде робити в храмі. І Біблія говорить про те, що Захарії випадає жребій курити фіміам на жертвеннику. Для братів, які підкурюють інколи, хочу сказати, що це ніяк не торкається куріння табаку, цигарок, біломори, я не знаю, як вони ще називаються сьогодні. Це зовсім інше. Бо хтось може взяти за приклад і сказати, пастир сказав, що якомусь священнику пав жребій покурити. Це не про це. Йому падає жребій, щоб запалити фіміам на жертвеннику. І це було величезною честю і дивом, тому що за все життя така відповідальність могла впасти лише один раз. Один раз за життя священника могла припасти йому така подія, така можливість, така привілея, щоб зайти в храм свята святих і запалити там фіміам. Покадити, іншими словами. Ви розумієте різницю між тим, що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо можливість 24/7 приходити в храм Божий, в свята святих. І що робити? Чадити скільки тобі захочеться. Піднімати молитви, говорити Богу свої таємниці. Любий час. Дехто практикують, приходять по ночам, кадять перед Богом. Це їхні стосунки з Богом. Але ти маєш цей привілей бути в Дому Божому, не кидаючи жребій, не чекаючи своєї черги. Ти маєш можливість приходити в присутність Бога і робити це кожного дня 24/7. От у чому привілей, якого ми не цінимо зовсім. Тому така можливість була у Захарії. Чи думав Захарія, що це Бог запланував такий незвичайний день, як прийшов в його обставини життя? Чи усвідомлював він, що багаторічне мовчання Бога було саме підготовкою до цього великої події, до цього моменту, коли в Захарії і Єлизавети мала народитися особлива дитина? Бог планував це, незважаючи на те, що він медлив, незважаючи на те, що це не відбувалося так, як хотілося саме Захарію і Єлизаветі, але Біблія говорить, що в Бога був цей план не просто дати їм дитину,
а дати особливу дитину з особливою місією, котра прийшла би на цю землю і підготувала шлях для кого? Для самого Ісуса. І ми бачимо, що ці люди, незважаючи на те, що Бог мовчить 400 років, Біблія каже, вони залишаються праведними. Праведними навіть по тим законам, котрі були на той час. І Бог залишається вірним. Перш як Бог починає працювати над нашими проблемами, Він хоче працювати з нашим характером і з нашим життям. Служіння Богу – це велика честь, але й велика відповідальність. Згадайте священників Надава, Авіги, які під час кадіння принесли чужий вогонь. І Біблія говорить, що вони загинули. Це могло стати уроком для всіх наступників, наступних поколінь священників. І Захарія, напевно, відчував якийсь трепет перед Богом під час цієї події. Він, лишившись один у храмі, запалюючи пахощі і приношення Господові, саме в Божій присутності під час молитви Захарія отримує новину від Бога. Бог каже, ти будеш мати дитину. І це буде особлива дитина. Скажи, де ти шукаєш відповідь на твої питання? Коли ти про щось довго молишся, де ти шукаєш відповіді? Ти приходиш на молитви, ти кадиш перед Богом, ти спілкуєшся з Ним, ти напоминаєш Йому про свої бажання. Чи ти просто сидиш вдома і констатуєш факти, знову не відповів. Знову день пройшов, знову місяць пройшов, знову рік пройшов, а відповіді немає. Яка твоя реакція? Яким чином ти підходиш до цих подій? Як твоє чекання проявляється перед Богом? Просто прийдеш додому, пороздумуй над цими речами, про котрі я говорю сьогодні, щоб не було так, що ти, знаєш, обвинувачуєш Бога, нічого не роблячи для того, щоб та подія, про яку ти просив у Бога, щоб вона відбулася. З'ясуй для себе, як Бог оцінює твоє життя. Ангел Гавриїв звістив Захарію про народження сина, який стане великою людиною. Іван житиме силою Святого Духа ще від народження. Він стане таким же сильним пророком, як Ілія. Нестиме послання покаяння, закликаючи юдеїв змінити життя, відвернутися від гріха і повернутися до Бога. А тепер задумайтесь, кожен християнин має ту ж саму унікальну можливість, що Іоанн. В нас теж живе Святий Дух, як в Іоанні. Розумієте, про що я? Який дає силу для життя і служіння. Так у чому ж полягає твоє послання цьому світу? Що ти робиш задля того, щоб те послання Боже, яке в тобі, воно вивільнилося на людей, котрі знаходяться навколо тебе? До чого ти закликаєш інших людей? Своїм життям, своїми словами, своїми діями. Як це
висловлюється через тебе в життя інших людей. Так важливо, щоб ми розуміли, що потрібно прийняти Божий план відносно нашого життя. Ми бачимо, що отримавши відповідь на свої багаторічні молитви, Захарій просить знак, аби впевнитись, що це пророцтво від Бога, і воно справді втілиться. Праведна людина, яка багато років просить про одну і ту ж подію, знаходячись наодинці з Богом в храмі, побачивши ангела, який прийшов і дав йому відповідь, не вірить, що це відбудеться. Ви розумієте, про що? Він каже, дай мені підтвердження, що це дійсно ти говориш. Що Бог робить? Він не зупиняє подію. Він не зупиняє своє рішення відносно того, щоб Іван прийшов у цей світ саме через Захарію і Єлизавету. Але він дисциплінує Захарію. І що він йому каже? Я дам тобі відповідь, знак. Ти будеш мовчати до тих пір, поки не народиться Іван. Іван чи Ісус? Іван. І ви розумієте, да? Ну, для священника замовкнути – це серйозна подія. Навіть втратити голос, да, голосові зв'язки – це трагедія для пастора. І тому для нього це було 9 місяців мовчати. 9 місяців нічого не міг сказати. Але така Божа дисципліна була відносно його життя. Як ти реагуєш на Божі дії, котрі відбуваються в твоєму житті? Дуже важливо, щоб ми були готові до Божої дисципліни тоді, коли ми не зовсім вірні Богу. Коли ми не довіряємо Йому в якихось речах, котрі просимо від Нього. Ми бачимо, Захарій починає сумніватися в Божій обітниці і в цьому помиляється. Але, як я вже сказав, що Бог продовжує свою працю і свої плани відносно його життя. Тому так важливо, щоб ми правильно реагували на ті речі, котрі відбуваються в нашому житті. Тому якщо в тебе є якісь мрії перед Богом, особливо, коли це торкається дітей, знаєте, я аналізував. Я аналізував життя церкви на протязі її існування, і я побачив, що щось особливе є на нашій церкві. Бо люди, котрі приходили в церкву, не маючи дітей, але хотіли їх мати, вони отримували в нашій церкві. Була одна пара, котрі я рекомендував взяти дитину з будинку, з дитячого будинку, з приюту. Бо дуже багато свідоцтв від людей, котрі не мали дітей, потім взяли дитину в приюті, почали її виховувати, і через декілька років Бог дав їм не одну, а декілька дітей, котрі вони вже змогли самі народити. Отакий Бог. Отак він готує іноді.
Ми просимо щось, не відбувається, потім Бог говорить через когось. Да, це може бути через пастора, це може бути через ангела, це може бути через групу людей. Коли Бог говорить щось, що ти можеш отримати, але тобі щось потрібно зробити. І ви знаєте, ті люди, до котрих я звертався, по сьогоднішній день не мають дітей, вони вже давно не в Україні, але це відбулося. Це відбулося, тому що коли ми не прислухаємося до того, що Бог робить у нашому житті, тоді ми не отримаємо те, що дійсно потрібно нам для того, щоб дійсно бути щасливими людьми в цьому житті. Тому в твоєму і моєму житті можуть бути різні, таємні, нетаємні нужди перед Богом. Але я хочу сказати, щоб ми дочекалися того, що Бог хоче робити в нашому житті. Але так важливо, щоб ми служили Богові напротязі цього часу. Щоб ми кидали жребі, щоб ми робили працю для Бога, щоб ми були невтомними в тому, щоб служити Богові. Біблія каже, що вони були вже в літах, але продовжували служити і продовжували мати мрію перед Богом. Тому хай Бог благословить кожного з нас не опускати руки, але продовжувати молитися, звертатися до Бога і отримати те, що ми маємо дійсно потребу. Тому я також хочу сказати відносно нашої країни, відносно миру в нашій країні. Можливо, хтось втомився, каже вже третій рік, ми молимось, Бог не відповідає, Бог не чує, Бога є плани відносно нашої країни. І я вірю, що в Божих планах є якийсь відсоток людей, які повинні покаятися і прийняти Христа за цей час. От чомусь я так бачу це. І Бог дає можливість нам сьогодні торкатися тисячі людей. Ви самі розумієте, що не випадково Бог дає якісь продукти, дає якісь речі, щоб ми могли торкатися цього світу, щоб ми могли говорити слово в їхнє життя, щоб ми могли проповідувати в їхнє життя. Тому що Бог щось особливе, до чогось особливого готує Україну сьогодні. І я вірю, що це буде пробудження. Я вірю, що Бог Україну готовить сьогодні до цього пробудження. Ви скажете, скільки крові вже і таке інше. Так. Але в Божих планах є щось особливе для України. І неважливо, яким чином це відбувається, при яких обставинах це відбувається, але це є в планах Божих, і Він обов'язково зробить це в Україні. Тому, незважаючи ні на що, будемо продовжувати молитися Богові, будемо продовжувати очікувати від Бога те, що Він хоче зробити на Україні. І не просто очікувати, молитися, піднімати свої голоси перед Богом, вірити, продовжувати ходити в праведності Божій, тому що Бог дійсно хоче благословити нашу країну. І багато можна побачити речей, які диявол розуміє, що до чого Бог готовить Україну. Тому також нав'язує свої речі, також, знаєте, невпинно продовжують роботи працю, яка під час війни зовсім недоречна. Ті закони, котрі зараз приймаються стосовно цих рівностей
вони зовсім недоречні, як для країни, в якої йде війна. Але люди продовжують цим займатися. Чому? Тому що у диявола теж є плани зупинити пробудження Боже на Україні. У диявола теж є плани заплямувати Україну. І благослови Боже кожного з нас, щоб ми продовжували молитися, продовжували вірити, продовжували надіятися і продовжували очікувати Божого пробудження в нашій країні. Незважаючи ні на що би не відбувалося навколо, так важливо, щоб ми залишалися вірними Богові, людьми очікування, щоб ми очікували Божої слави на Україну, тоді дійсно ми побачимо, як Бог яве свою славу і здивує нас тим, що буде відбуватися на Україні. Не знаю, чи під час війни, чи після війни, але я вірю, що це десь близько. Це десь близько. Бог готує сьогодні свою церкву. Тому мені хотілося, щоб ми сьогодні помолилися разом з вами. Помолилися як віруючі люди. Як не люди, які не мають надії. Які, знаєте, полишили всяку мрію про пробудження, про перемогу і таке інше. Як люди, котрі очікують, це відбудеться. Я не знаю коли, сьогодні, завтра, післязавтра, третього дня і таке інше. Але я знаю, що це відбудеться в моїй країні. Хтось сказав на це? Амінь. Давайте піднімемось. Хочу, щоб ми разом з вами сьогодні звернулися до Бога. Хай це буде молитва дійсно віри. Віри в те, що для Бога немає нічого неможливого. Що те, що Він замислив, те, що Він задумав, те, що Він спланував відносно України, воно відбудеться. Тому що багато речей Бог використовував Україну, щоб досягнути ту ж саму Росію. Купа посланників, купа місіонерів поїхали туди задля того, щоб піднімати церкви. І підняли дуже багато церков. Бог використовує сьогодні і хоче використати українців сьогодні, щоб торкнутися Європи, щоб торкнутися Азії, щоб торкнутися Америки, всього світу. І я вірю, що це також відбудеться. Але сьогодні потрібно вистояти. Сьогодні потрібно залишитися в вірі. Сьогодні потрібно здивувати небеса тим, що, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що відбувається навколо, залишились люди, котрі вірять, що для Бога немає нічого неможливого. Батько Небесний, ми сьогодні піднімаємо наші голоси до Тебе. Господь, як не люди, котрі не мають надії, а як люди, котрі дійсно вірять в те, що для Тебе немає нічого неможливого. Господь, яви свою славу в країні. Господь, яви свою славу в країні. Нехай Твоя благодать торкається життя кожної людини. Ми просимо Тебе, торкайся переселенців. Торкайся людей, котрі сьогодні не знають Тебе. Торкайся військових, котрі сьогодні воюють там на фронті, Господь, і не знають Твого ім'я. Не знають Тебе як Бога живого, реального і діючого. Торкайся, відкривайся в своїй повноті, Господь. Ми знаємо, що це Твій час. Ми знаємо, що це Твої можливості сьогодні. Торкатися і змінювати життя людей. І ми просимо, Господь, використовуй цей час, використовуй ці обставини, Господь, задля того, щоб торкатися і змінювати життя людей, змінювати сім'ї. Боже, являй свою славу. Ми чуємо свідоцтво від людей, як Ти торкаєшся їхнього життя і змінюєш їх. Ми бачимо цих людей, ми бачимо ці сім'ї, які вже змінилися саме під час війни. І, Господь, ми сьогодні проголошуємо, що Твоя благодать, вона не закінчилась на Україні. Твоя благодать
вона сьогодні шириться і торкається більше і більше людей для слави Твоєї. Господь, використовуй нас сьогодні. Дай нам бути достатньо відкритими задля того, щоб, Господь, виконувати Твій план відносно життя України. Боже, ми просимо Тебе, використовуй нас в молитвах, використовуй нас в вірі, використовуй нас в проповідуванні Слова Твого. Господь, нехай наші серця не замовкають, нехай наші серця будуть відкриті задля того, щоб свідчити про Тебе кожній людині, яка трапляється в нашому житті. Боже, використовуй для слави своєї, використовуй, нехай Твоя благодать, вона торкається життя людей. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти сьогодні використовуєш Україну для своєї слави. Ми дякуємо за те, що Ти приготував щось неймовірно величне. Боже, ми чекаємо цього, і ми віримо, що це відбудеться саме на Україні. Боже, прослався в усьому цьому. Прослався в усьому цьому, Господь. Дай нам залишатися в вірі. Дай нам залишатися, Господь, людьми, котрі довіряють Тобі всеціло. Прослався, Боже. Прослався в нашому житті. Прослався в житті наших сімей. Боже, ми дякуємо Тобі за все. Славимо Тебе, величний Царю. Отець, Син та Дух Святий, весь народ сказав. Алілуя. Слава Богу.